Мої вітання всім глядачам телеканалу «Буковини». В ефірі прогноз погоди на вівторок, 6 лютого. Отже, на території Буковини 6 лютого мінлива хмарність, вночі сніг, вдень без істотних опадів, на дорогах ожеледиця. Вітер змінний 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме -5, -10, вдень коливатиметься від 2 до 7 градусів морозу. У Чернівцях 6 лютого мінлива хмарність, вночі очікується сніг, вдень без істотних опадів, на дорогах ожеледиться. Вночі температура повітря становитиме -6, -8, вдень стовпчик термометра коливатиметься від 3 до 5 градусів морозу. За спостереженнями синоптиків, цього дня максимальна температура повітря була у 2004 році +15, а мінімальна у 2005 -22. Час сходу сонця 6 лютого 7 година 37 хвилин, а заходу 17:23. Тривалість світлового дня 9 годин 46 хвилин. Це була вся інформація про погоду, надана Чернівецьким гідрометеоцентром. Не перемикайте, далі рубрика «Цей день». 6 лютого преподобної Ксенії цей день вважали переломом зими і за ним прогнозували погоду на майбутню весну. Яка Ксенія, така й весна. Іменини святкують Оксана, Герасим, Тимофій, Іван, Павло. А ще 6 лютого – День безпеки в інтернеті. Вже за мить на вас чекають поради від астрологів у рубриці «Календар за місяцем». Шосте лютого – 22-й день у календарі за місяцем. Хоча енергетика цього дня не зовсім сприятлива для вирішення бізнесових, фінансових, виробничих справ, ймовірність виникнення оригінальних ідей дуже велика. Саме це допоможе у найближчому майбутньому реалізувати задумане. Варто присвятити час у цей період плануванню, особливо довгострокових проєктів, а також обдумуванню подальших дій. А от поїздки будуть приємними, адже це сприятливий час для подорожуючих, а ще вдалий період для творчості та наукової роботи. Ось, власне, і все на цю годину. Зустрінемось на телеканалі «Буковина». Нехай вам щастить!